Існує думка, що гібридна війна РФ проти України почалася у 2014 році. Насправді, вона була з першого дня існування незалежної України. Це була економічна гібридна війна. Вона мала різні форми: придбання російськими компаніями українських активів, які потім розпилювались на металобрухт, а обладнання вивозилось в Російську Федерацію, лобіювання через своїх політичних агентів гальмування запуску ринку землі, пенсійної реформи, видобутку сланцевого газу. Під ширмою справедливих тарифів для населення Росія лобіювала надмірне споживання газу, ринкова вартість якого покривалася через бюджет коштом платників податків, що забезпечувало «Газпрому» гарантовані прибутки, численні торгівельні війни проти України. Навіть вторгнення та окупація частини території України мало на меті нанести нашій країні непоправні економічні втрати, щоб потім вчергове через свою машину пропаганди запускати тези про недієздатну державу – failed state, що не може забезпечити своїм громадянам високий добробут. Тільки за мінімальними підрахунками війна РФ проти України з 2014 року та повномасштабне вторгнення нанесли станом на червень 2023 року нашій економіці збитків на 696 мільярдів доларів. Для порівняння, усі прямі іноземні інвестиції за часів незалежності склали 95 мільярдів доларів. Ми вже зробили відео про те, як СРСР економічно знищував Україну. Експропріація сільськогосподарської продукції у селян та внаслідок голодомори, якими була оплачена сталінська індустріалізація, депортація українців на зведення великих радянських будівництв, викачування газу та нафти для експорту у західні країни. Тощо. На прохання читачів ми продовжуємо серію і тепер розповідаємо, як Росія економічно знищувала Україну часів незалежності, кінцевою метою чого було перетворення нас на колонію з подальшим політичним поглинанням. Зараз, як ніколи, дуже важливий саморозвиток людини. Тому ми вам рекомендуємо освітню онлайн-платформу «Школа останнього капіталіста», засновниками якої є наші друзі з каналу «Останній капіталіст». На платформі триває реєстрація на другий потік курсу «Основи інвестування для українців». На цьому курсі досвідчені та фахові лектори пояснять, де інвестувати в український ринок, де у фінансові інструменти в українському ринку, а де в реальний сектор економіки і де, звісно, можна інвестувати свої гроші за кордоном. Ми всі маємо мати гідні капітали, аби зустріти ту ж саму старість або просто відчувати себе максимально вільними, тобто рухатись до своєї власної фінансової свободи. Цей рух ви можете почати разом зі школою останнього капіталіста. Початок курсу 20 лютого. Також на платформі є й інші курси, які можуть вам стати до вподоби. Зареєструватись можна за посиланням в описі під відео. До речі, за промокодом «Ціна держави» для вас буде діяти знижка мінус 5%. Посилання на курс в описі до цього відео. З перших днів незалежності російський бізнес одразу проявляв інтерес до українських активів і намагався себе позиціонувати як надійного інвестора, якому варто надавати перевагу, ніж європейському чи північноамериканському. Отримавши контроль над українськими активами, згодом російські власники банкрутували підприємства, різали їх на металолом та переносили виробництво з вивозом обладнання до РФ. Ми розповімо лише про ключові приклади. Харківський тракторний завод – найбільше в Україні підприємство з виробництва тракторів, споруджений у 1931 році в рамках сталінської індустріалізації, яка була оплачена в тому числі експортом зерна, експропрійованим в українських селян. Цей завод випускав 50 тисяч тракторів на рік. Після відновлення Україною незалежності завод став частиною у складі державного концерну «Укрспецекспорт». У 2000 році була створена нова серія 160 потужних інтегральних тракторів для обробки різних культур. Модернізований завод збільшував продуктивність сільськогосподарських транспортних засобів у 2-2,5 рази. Серед усіх тракторних заводів колишнього СРСР ХТЗ – єдиний завод, з воріт якого виходили моделі всіх існуючих класів. Від маленьких садово-городніх потужністю 8 кінських сил і до надпотужних гусеничних і колісних тягачів. Це потужна виробнича база з випуску сучасних машин підвищеного технічного рівня. У 2001-му він був приватизований. За період із 2003 по 2006 роки відбулася триразова зміна власника підприємства. До 2007 року основним акціонером ХТЗ був харківський бізнесмен, співвласник групи DCH Олександр Ярославський. Потім завод придбала група ГАЗ, російський завод з виробництва марок Волга, Чайка, вантажівок ГАЗ, російського пропутінського олігарха Олега Дерипаски.
Економічна криза 2008 року також сильно вдарила по машинобудівній галузі у світі. Російські власники вирішили у 2009 році призупинити виробництво, а зборку техніки перенесли до Росії. Починаючи з 2010 року, ХТЗ почав відмовлятися саме від українських комплектуючих для тракторів та надавати перевагу продукції з Китаю. А у жовтні 2013 року завод повністю припинив закупівлю деталей у вітчизняних виробників та перемкнувся на користь китайського та російського виробництва. А 17 жовтня 2013 року ХТЗ припинило роботу та відправило співробітників у неоплачувану відпустку як шантаж на припинення оформлення митних декларацій Харківською митницею для 7 російських підприємств, які поставляли заводу комплектуючі та матеріали замість українських для виробництва тракторів. З новим російським менеджментом почали зростати і збитки підприємства. На кінець 2010 року вони становили 60,452 мільйона гривень. З квітня 2016 року власником знову став Олександр Ярославський, який придбав контрольний пакет акцій заводу та включив їх до своєї групи компаній DCH. Виробництво було відновлено, і вже у лютому 2017 року з конвеєра зійшов перший трактор, а до кінця року було випущено 794 одиниці техніки, і Харківський тракторний завод вийшов на прибуток у 48,8 мільйонів гривень. Однак російський олігарх Дерипаска залишався бізнес-партнером Ярославського, а за деякою інформацією, росіянин через харківського бізнесмена продовжував здійснювати контроль над підприємством. Пізніше на підприємстві почався план заходів щодо локалізації виробництва на території Російської Федерації, а саме підготовку до демонтажу та подальшого вивезення до Росії обладнання ливарних цехів. РФ не мала свого виробництва тракторів, аналога ХТЗ, оскільки найбільший у них Волгоградський тракторний завод ліквідували. Як стверджував колишній генеральний директор підприємства Владислав Губін, йому давали команду зі скорочення персоналу, підготовку до дислокації в РФ, обладнання для виробництва цивільної продукції. А обладнання для виробництва військової техніки планувалося порізати на металолом. Але цим планам перешкодила Служба безпеки України. Майно та рахунки підприємства арештували. У 2020 році на Харківському тракторному заводі розпочали процедуру санації до відкриття провадження у справі про банкрутство. Окрім всього іншого, завод мав і оборонне значення для країни, оскільки ХТЗ був базовим виробником бронетранспортерів. У липні 2022 року в результаті російських обстрілів Харківський тракторний завод було знищено. Закриття Запорізького алюмінієвого комбінату також є прикладом того, як росіяни знищували своїх конкурентів. У 1994 році Запорізький алюмінієвий комбінат перетворився на приватне акціонерне товариство, але його сумна історія почалася у 2000-х, коли Фонд держмайна України висунув контрольний пакет акцій заводу на аукціон. У наступному році «АвтоВАЗ Інвест» з Росії став переможцем торгів. Умовою угоди було вкладення $200 мільйонів у комбінат для його модернізації та реконструкції. У 2004 році стало зрозуміло, що російські власники не виконали свої зобов'язання та не мають наміру це робити. Підприємство потрапило під контроль російської групи «Суал». Через 3 роки «Суал» об'єднався з «Русалом» впливового російського мільярдера Олега Дерипаски та активами швейцарського трейдера Glencore. Через 2 роки після того, як Дерипаска зайшов на ЗАЛК, він володів 97,5% акцій у підприємства, і почалися проблеми. Якщо 2007 року комбінат виручав понад 95 мільйонів гривень чистого виторгу і виробив 113 тисяч тонн алюмінію, то вже 2009-го виробництво впало до 50 тисяч тонн. А в 2010 році кількість виробленого алюмінію взагалі опустилася до смішних 25 тисяч тонн. За інформацією СБУ, власники комбінату викликали систематичне руйнування основних виробничих потужностей ЗАЛКу. Було зупинено роботу рудотермічних печей, що взагалі призвело до зупинки виробництва алюмінію на комбінаті. Для остаточного знищення ЗАЛК обладнання демонтували та вивезли з території. Ліквідне обладнання цеху було передано компанії, підконтрольній російським бізнес-структурам. У результаті цих дій державі було завдано збитків на суму понад $40 мільйонів.
Дніпровський Дніпрометиз – найбільший виробник металовиробів в Україні. У 2006 році купила російська Сєвєрсталь, придбавши 60% плюс одну акцію Дніпрометизу у його тодішнього власника – групи ТАСС Сергія Тігіпка. Сума угоди на той час оцінювалася приблизно в $50 мільйонів. Через 2 роки росіяни викупили частку партнера, консолідувавши 95% акцій підприємства. Не можна сказати, що Дніпрометиз став для російської групи найважливішим активом. Завод випускав відносно недорогу продукцію і постачав до Росії лише незначні обсяги своєї продукції. Більшість його продажів, 30%, припадала на Україну, решта – за кордон. Ймовірніше, покупка заводу була націлена на те, щоб прибрати активно демпінгового конкурента із російського ринку. Російський власник не став збільшувати виробничу потужність Дніпрометизу. Спеціально не інвестував у розвиток підприємства, хоча мало перспективи для збільшення виробництва та експорту в інші країни. А з цим би були створені нові робочі місця та зросли б зарплати працівників, а держава отримувала більше податків. А так, виробництво на Дніпрометизі залишилося на рівні 120-125 тисяч тонн на рік, тоді як обсяг потужностей Северсталь-Метіза досягав 1 мільйона тонн на рік. Підприємство закінчило 2012-2013 роки із невеличкими збитками в межах 13-15 мільйонів гривень, але аж ніяк не являло собою чорну фінансову діру. Однак в 2014-му, лише через кілька днів після зміни влади в Києві, стало відомо, що Сєвєрсталь виставляє Дніпрометиз на продаж. Покупцем виступала якась неназвана німецька приватна компанія. Нічого не повідомлялося також і про ціну. А вже у 2017 році дочірня компанія Сєвєрсталі Камбай Services Limited завершила операцію з продажу 100% акцій Діалзон Holding Ltd, що володіє 98,6% акцій українського підприємства Дніпрометиз. Так, початково Сєвєрсталь продала завод фактично самій собі, побоюючи, що підприємство з російським власником у нинішній Україні може зіткнутися із проблемами чи взагалі бути відібраним чи конфіскованим. Селмі – легенда електронних мікроскопів, спадкоємець відомого в радянські часи виробничого об'єднання «Електрон». Спеціалізувалося на виготовленні високотехнологічної апаратури, електроавтоматики та вакуумної техніки. На офіційній сторінці Селмі писали: після здобуття Україною незалежності багато звичних зв'язків було втрачено, тож завод почав набувати досвіду міжнародного співробітництва із компаніями на кшталт японської Hitachi, французької Камека та німецької Carl Zeiss. У 1997 році завод був включений до переліку підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки України. Проте чисто українським Селмі пробув недовго. У ході приватизації заводу у період із 94 по 2001 роки відбувався розпродаж акцій. Власниками близько 48% стали працівники заводу, а контрольний пакет 51,96% придбало виробниче об'єднання «Електрохімічний завод», що входить до російської державної монопольної компанії «Росатом», після чого підприємство почало занепадати. З 2002 року його почали визнавати збитковим, а з вересня 2009 року взагалі припинило роботу. Підприємство намагались врятувати протягом 7 років, але зробити так цього і не вдалося. У грудні 2017 року суд визнав Селмі банкрутом. Його майно виставили на продаж. На початку січня 2022 року відбувся аукціон, на якому підписали договір про продаж Селмі за 19 мільйонів гривень. Покупцем стало Luxor Limited, зареєстроване у Києві підприємство, що надає оренду й експлуатацію власне чи орендоване нерухоме майно. Львівський автобусний завод – підприємство, що колись потрапило до книги рекордів Гіннеса за випуск найбільшої кількості пасажирського транспорту однієї моделі – ЛАЗ-695. У 2002 році контрольний пакет акцій ЛАЗу придбав російський бізнесмен Ігор Чуркін, відомий своїми зв'язками з російською владою. Його Сіл-Авто викуповує в Україні понад 70% акцій. Після чого завод починає стрімко занепадати, і обсяги виробництва скоротилися у 60 разів. Підприємство опинилося в боргах. Процес продовжується, коли уряд Ніколая Азарова обирає збанкрутілий ЛАЗ головним постачальником муніципального транспорту для міст, які приймають чемпіонат Європи з футболу 2012 року. Це держзамовлення на сотні мільйонів гривень, 1500 автобусів і 5000 тролейбусів. Але вже на той час власник автобусного заводу вивіз не лише обладнання на своє інше підприємство, а й почав виводити решту активів, як то нерухомість чи землі. Все це означало чітку підготовку компанії до краху. І справді, у 2014-му виконавча служба видає постанову про арешт майна заводу.
Приміщення виставляють на аукціон, перемогу на торгах здобувають ТОВ «Львівський автобусний завод» і ТОВ «Будтехкомплект Постач Груп». Компанії, які купили низку об'єктів колишнього промислового гіганта, виявляються також пов'язані з Ігорем Чуркіним. Він довів ЛАЗ до банкрутства, а тоді знову купив його майно. Цей російський бізнесмен має сімейні зв'язки із Віталієм Чуркіним, колишнім постійним представником Росії в Організації Об'єднаних Націй. Дипломат відомий своєю вираженою українофобською позицією та закликами до Януковича в 2014 році взяти на себе відповідальність за ведення російських військ на територію України. У 2023 році ЛАЗ остаточно припинив свою діяльність. Майно розграбовано власниками, а обладнання вивезено до Росії. Дуже схожа на історію ЛАЗу є ситуація з суднобудівними заводами в Україні. У 2003 році уряд Януковича продав за вкрай низькою ціною Чорноморський суднобудівний завод у Миколаєві тому ж самому Ігорю Чуркіну і його брату Олегу Чуркіну. Проте інвестиційних зобов'язань, прописаних в угоді, ніхто не виконав, і підприємства довели до банкрутства. Це були суцільні, навмисні дії та змови. Інший суднобудівний завод-гігант у Миколаєві «Океан» був викуплений у 1994 році компанією «Інтерпром», власники Ігор Чуркін та Вадим Гуцерієв. Завод, здатний будувати військові кораблі для наших військово-морських сил, у 2000 році перейшов в руки компанії «Укрсудпром», яка також була пов'язана з російським Євгенієм Швідкевичем. З 2011 року завод знаходився в оперативному управлінні смарт-холдингу Вадима Новинського. Із 2012 року підприємство балансувало на межі банкрутства, і компанія вийшла з проєкту. Завод виставили на продаж, але ціна, за яку його в підсумку продали, шокує. Трохи більше 122 мільйонів гривень. При стартовій ціні в 1,8 мільярда гривень. По суті, завод пішов за ціною будинку в Конча-Заспі. Навіть якщо порізати обладнання, яке там збереглося на металобрухт, вийде в кілька разів дорожче. Кому міг знадобитися завод? Формально переможцем аукціону з продажу стало ТОВ «Аннона», власником якого значиться миколаївський підприємець Ігор Волошин. Але швидше за все він придбав це підприємство в інтересах і іншої особи. У грудні 2018 року власником суднобудівного заводу «Океан» став Василь Капацина, якого називають сірим кардиналом української портової галузі. І відтоді завод почав відновлювати виробництво, виготовляти баржі та виконувати судоремонтні замовлення. Зараз тут поки не працюють із суднами, оскільки водні шляхи заміновані. Російські мільярдери захопили й низку українських нафтопереробних заводів. У перші роки незалежності в Україні працювали 6 великих НПЗ – Надвірнянський, Дрогобицький, Херсонський, Одеський, Лисичанський та Кременчуцький. Загальною річною проектною потужністю 52 мільйони тонн різних нафтопродуктів. Заводи приватизовували у 1990-х та 2000-х роках. Це було частиною стратегії Росії щодо економічної експансії в Україні, яка включала в себе придбання українських активів, зокрема в паливно-енергетичному комплексі сектору національної безпеки. Крім того, ці заводи були важливими стратегічними об'єктами, які могли використовувати для тиску на українську владу. Стиль і методи роботи російського бізнесу в Україні відомі. Це і прискіплива робота з лобійськими групами з вибиванням максимально пільгових умов і з подальшим їх коригуванням для зменшення своїх зобов'язань. Найперший великий захід російського бізнесу – компанії «Татнефть» на Кременчуцький НПЗ, де великий пакет акцій поміняли на гарантовані постачання нафти і реконструкцію заводу. Не дав ані регулярних постачань, ані реконструкції. Російська компанія «Лукойл» є однією із найбільших нафтових компаній у світі. Заснований як державний концерн у 1992 році, він був приватизований, а контрольний пакет акцій отримали кілька російських компаній і приватних осіб. Одним із ключових учасників став Олег Дерипаска, який до цього вже володів кількома нафтовидобувними компаніями. Його партнери, зокрема Віктор Вексельберг і Геннадій Тімченка, також отримали значні пакети акцій. «Лукойл», відомий своїми прямими зв'язками із російською владою, був спонсором політичних партій, зокрема «Єдиної Росії». Підрозділ компанії оперував на території України під назвою «Лукойл Україна». Основні активи цієї дочірньої компанії – це один НПЗ на території України, «Лукойл Одеський нафтопереробний завод», мережа АЗК, ряд підприємств у Калуші. У серпні 2014 року «Лукойл» продав 240 автозаправних станцій та 6 нафтобаз в Україні маловідомій австрійській компанії Amic Energy Management за $300 мільйонів, фактично за собівартістю. Скандал розгорівся через те, що «Лукойл» збував
збуває українські активи собі ж, оскільки деякі керівники АМІК раніше працювали в структурах російської компанії. СБУ ж звинувачувала родинні структури Лукойлу в причетності до схем фінансування тероризму на Донбасі і продажу на території України реекспортної і транзитної нафти. Лукойл купив одеський НПЗ для того, щоб полегшити експорт нафти і нафтопродуктів через одеський термінал. Після повалення Януковича російські власники зупинили роботу заводу без об'єктивних причин, мабуть, на вимогу кремлівських кураторів. Лисичанський НПЗ, розташований на кордоні з Ростовською областю, став черговим кроком для агресії на нові ринки збуту. Наймолодший з українських нафтопереробних заводів експортував нафту трубопроводом Самара-Лисичанськ. У 2000 році ЛНПЗ був проданий російській компанії ТНК, яка постачала на завод нафту, а більшість продукції збувалася в Росію та Крим. Лобіював продаж підприємства російським компаніям представник ОПЗЖ Юрій Бойко, який пізніше, в 2012-му, обіймав посаду міністра енергетики та вугільної промисловості в уряді Ніколая Азарова. Тоді ж завод і було законсервовано та виставлено на продаж. У Бойка не знайшлося жодного аргументу на користь збереження роботи українського заводу. Росіяни закрили НПЗ під приводом нерентабельність виробництва. Причому ще тоді, коли ціни на нафту трималися позначки $100 за барель. Сьогодні ж вони знаходяться на рівні близько $80 за барель. Російська компанія «Русал», вже згаданого нам бізнесмена Олега Дерипаски, стала єдиним власником Миколаївського глиноземного заводу, одне з найбільших в Європі підприємств кольорової металургії. 2000 року, коли росіяни зайшли на завод, вони заплатили за 30% його акцій $100 мільйонів і витратили на скуповування акцій на вторинному ринку і докуповування пакетів у державу ще 50 мільйонів. У річному звіті ВАТ є цікава графа. Обсяг виробництва в грошовому вираженні у діючих цінах. За даними цієї графи, МГЗ оцінив вартість виробленої у 2000-2002 роках продукції в $1,8 мільярда. А ось обсяг реалізації вказано у $360 мільйонів. Звісно, не вся різниця пішла в кишеню. Існують реальні витрати на купівлю сировини чи транспортування. Проте за 3 роки розрив у цих показниках становив $717,8 мільйонів. У 2001 році завод виробив 1,12 мільйонів тонн глинозему. Отримав всього $87 мільйонів виторгу, тобто менш як $90 за тонну. До початку приватизації, коли менеджмент реалізовував продукцію по заниженим цінам, компаніям-прокладкам платили по $100-110 за тонну. Здавалося, що нижче бути вже не може. Примітно, що майже всі українські промислові підприємства, які потрапили під вплив російського бізнесу, майже не розвивалися попри фінансові можливості акціонерів. Дніпровський металургійний завод з 2008 по 2018 ним володіла російська група «Євраз» та «Запоріжсталь», якою володіють Рінат Ахметов та невідомі російські акціонери, єдині в Україні металургійні підприємства, де досі не впровадили передові металургійні технології. На південному гірничо-збагачувальному комбінаті тривалий час контролювався теж «Євразом». Замість модернізації повністю закрили аглофабрику. Луганськ тепловоз належить з 2007 року 76% акцій ЗАД «Трансмаш Холдинг» російського бізнесмена Іскандера Махмудова, Андрія Казіцина і Андрія Бекарьова. До війни це було найбільше підприємство України з тих, які спеціалізуються на випуску магістральних вантажних тепловозів, дизель-поїздів. Після початку військових дій і захоплення Луганська сепаратистами завод був перереєстрований в Сєвєродонецьку. Однак виробничі потужності залишились на окупованій території. Завод зупинив роботу навесні 2015 року. Через окупацію на завод було неможливо доставити комплектуючі деталі з Німеччини та Сполучених Штатів, у зв'язку із чим робота підприємства була заблокована. Вже в грудні обладнання було вивезено та порізано на металобрухт. Від Лисичанського содового заводу зараз також нічого не залишилося. На залишки споруд можна було б подумати, що завод зруйнований війною. Хоча насправді роботи з демонтажу підприємства почалися ще у 2011-му. Лисичанський содовий завод заснований у 1892 році бельгійською компанією Сольве. Завод виробляв мільйони тонн кальцинованої соди з постачанням за кордон. У 2007 році був проданий російській содовій компанії підприємців Михайла Гуцерієва та Валерія Закаптєлова, які заплатили за нього в межах 35-40 мільйонів доларів.
Підприємство було продане без згоди Лисичанської ТЕЦ, яку по суті використовували для вироблення пари безпосередньо для самого содового заводу. Основною проблемою Лисичанської соди була критична собівартість продукції через високі ціни на газ. Також завод працював на застарілому обладнанні і потребував інвестицій в оновлення виробництва. Однак у плани російських власників не входило розвивати підприємство. 2010 рік закінчився зі збитками 68,9 мільйонів гривень. Купуючи Лиссод, власник обіцяв інвестувати у розвиток підприємства, налагодити співробітництво із провідними компаніями Європи та врегулювати відносини з газопостачальником. Однак нічого із задуманого зроблено не було. Замість цього керівництво підприємства почало процедуру самобанкрутства. Це не всі приклади знищення російським бізнесом українських підприємств. Ми відібрали найбільш красномовні. У 2005 році міжнародна корпорація ArcelorMittal за рекордні 4,8 мільярда доларів придбала найбільше підприємство гірничо-металургійного комплексу України Криворіжсталі, щоб воно було ще однією перлиною у цій металургійній короні. Арселор тільки у 2022 році інвестував 180 мільйонів доларів, оскільки зацікавлений у розвитку. Так робили всі іноземні інвестори з цивілізованих країн. Російський же бізнес скуповував українські активи не для того, щоб розвивати бізнес, а виключно з метою знищення конкурента. Створюючи зони російського бізнесу, вона контролювала і інформаційний простір України. На долю російського капіталу в 2000-х роках припадає 30-50% українського шоу-бізнесу. Тому Росія мала канали доступу поширення різної дезінформації. Під цю сферу підпадало телебачення, кіноіндустрія, ЗМІ і книговидання. До повномасштабної війни книги з Росії займали від 50 до 70% українського ринку. Раніше, до 2012-го, продукція російських видавців та дистриб'юторів заповнювала до 90% ринку. Разом із сірими схемами до війни обсяг російського імпорту становив близько 100 мільйонів доларів на рік. Більшість російських книг були дешевшими за українські. Причина в масштабі. Російський книжковий ринок у понад 10 разів більший за український, а обсяг сягає понад 1 мільярду доларів. Боротьба за покупця йшла й на рівні купівлі ліцензій. Росіяни пропонували більші гроші за права на переклад бестселерів і деколи за ліцензії на український переклад. Вони викупали права на україномовний переклад, щоб світова література не перекладалася українською, та українці купували російські переклади. 22 червня 2023 року прийнято законопроєкт про заборону ввозу та поширення книги з Росії та Білорусі, тим самим звільняючи місця на полицях книгарень для українського видавця, розширюючи коло потенційних покупців та збільшуючи надходження від продажу. Українська книга позбулася тиску дуже великого гравця. Однак закон не накладає обмежень на торгівлю електронним контентом. Український книжковий ринок разом із бюджетними закупівлями підручників до повномасштабного вторгнення оцінювався не менш ніж у 200 мільйонів доларів. За прогнозами, у 2024-му оборот лише по виданнях становитиме 100 мільйонів доларів. Українські стрічки привласнював собі російський кінематограф ще задовго до незалежності. З 1948 року усі кінострічки були вилучені кегібістам. З 91-го ми отримали право на наші фільми, однак Росія шовіністично ставилася, мовляв, Україна не має того обладнання, яке потрібно для зберігання кінострічок, та не створено взагалі умов для їхнього зберігання. В 2010-х нам почали видавати наші стрічки, але українські кіношедеври Довженка, Кавалерідзе, Шпиковського доводилося купувати, обмінювати, а інколи виманювати. Ми відстоювали свої інтереси до своїх же фільмів, але які були вкрадені Московією, а потім потрібно було доводити, що вони справді українські. Протистояння українського кіно руському міру активно почалося після Революції Гідності та захоплення Донбасу. Держава активно включилася в українізацію і хотіла, щоб російського взагалі не було на екранах у українців. В останні роки зросла кількість фільмів, фінансування кінематографу державою і сам інтерес аудиторії до українського кіно. Якщо 2011 року в кінотеатрах показували лише один фільм українського виробництва, то 2017 року в прокат вийшло понад 30 стрічок. У 2017 році Держкіно на підтримку українських фільмів виділило 500 мільйонів гривень коштів платників податків, що вп'ятеро більше, ніж у 2011. У 2018 році сума становила вже 1
1 мільярд гривень. Інформація про те, що росіяни вкрали і переозвучили російською успішний український серіал «Спіймати Кайдаша» не перша подібного роду. Вже були спірачені український мультик «Мавка» і хіти локального прокату «Люксембург» та «Памфір». Безглуздість та ірраціональність до такого роду дубляжу, адже російською втрачається сенсова культурність. Вони не розуміють нічого через очевидні труднощі перекладу. Та їм того й не треба, бо сенс позбавленої раціо крадіжки потішити власне его. Після того, як внаслідок російської агресії проти України з російського ринку пішли студії Paramount, Disney, Warner Bros. Та Sony, а також сервіси Netflix, Spotify і схожі на них, на російську індустрію чекає колапс. Росіяни втручаються в рітейл одягу на український ринок. Щоправда, більше мас-маркетингового, ніж брендового, бо його в Росії немає. Gloria Jeans – російська компанія, що виробляє джинсовий одяг. Основний власник і голова ради директорів Владимир Мєльніков. Savage – правом виключного продажу виробів цієї торгової марки володіє ТОВ Salma Trade – Казань. Отже, 75% акцій володіє Дмитрій Гарбузов, Спортмастер та Остін, засновники сім'я Фартушняк і Дмитрій Дойхен. Мережа Карі належить кіпрському офшору, бенефіціаром якого є Ігор Яковлєв. Боско Спорт – спортивний одяг, що входить до російської групи компаній головного акціонеру московського ГУМу. Наразі в Україні роздрібний магазин є лише в Одесі. Частка російського одягу на українському ринку збільшувалася із 20% у 2014 році до 30% у 2023. Саме завдяки наявності власної мережі магазинів. До речі, російські мережі ігнорували продукцію українських виробників. Протягом більш як 30 років великий український бізнес сподівався, що Росія буде партнером, а не ворогом. Однак на практиці виявилося, що там, де росіяни мали ключовий вплив, заводи та фабрики як мінімум не розвивалися, а в найгіршому випадку закривалися на користь російських конкурентів та йшли на металобрухт. І це лише одна частина бізнесів, які привласнили росіяни для поширення свого впливу на економічне знищення України. Якщо ми почнемо детально розглядати усі випадки з різних куточків країни та в різні роки, то вийде багатосерійний серіал з десятками сезонів. Проте ми не можемо не розглянути втручання безпосередньо російської державної влади для прийняття важливих рішень. Нафтогазові угоди. Енергетичний сектор – галузь, яка завжди була на передовій впливу Росії на Україну. В економіці України газ завжди був не лише енергетичним ресурсом, але й засобом політичного тиску. Від моменту здобуття незалежності популярним завданням для урядовців було утримувати низькі ціни на газ для населення. Адже з перших років українське газопостачання опинилося в економічній залежності від Московії, яка швидко вдосконалювала енергетичний шантаж. 2006 рік. Росія вперше зупинила постачання газу ніби через спір про ціни та неплатежі. Хоча причиною був програш Віктора Януковича на президентських виборах. Потім росіяни звинуватили Нафтогаз у крадіжці газу, хоча ніяких доказів не було та звернень до міжнародних судів. Наприклад, до Міжнародного арбітражного суду Стокгольма, як це зробив Нафтогаз у 2016 році, і згодом виграв стягнення 4,63 мільярдів доларів за невиконане постачання узгоджених обсягів газу для забезпечення транзиту. Пізніше сторонам вдалося домовитися. Ціна газу склала $95 за 1000 кубометрів. Сторони заявили, що це стало можливим завдяки змішуванню російського газу за ціною $230 і туркменського вартістю $44 за 1000 кубометрів. Економічний блокадний крок вирішили договором щодо продажу газу, який мав здійснюватись до 1 січня 2010 року. Але РФ самовільно припинила виконувати умови договору за рік до його завершення. У 2009-му Росія перестала постачати газ в Україну, вимагаючи схилити до підписання нового договору. На той час Україна мала в газових сховищах майже 30 мільярдів кубів газу. У разі повної газової блокади з боку Росії ми могли забезпечити потреби своєї економіки щонайменше до кінця квітня 2009-го, а в разі введення режиму жорсткої економії ще декілька місяців. Тодішній президент Віктор Ющенко розумів складність ситуації, а також те, що на той період часу ми були хіба що не єдиним транзитером російського газу на територію країн Європейського Союзу. Обхідні газопроводи, такі як Північний і Південний потоки, почали будуватись пізніше. Тобто, ми їм були потрібні набагато більше, ніж вони нам. Тому він заборонив вести будь-які переговори із цього приводу, чекаючи необхідного моменту. Представники РФ відразу ж розпочали інформаційну кампанію проти України, звинувачуючи нашу державу в тому, що вона краде газ. І знову ж таки без доказів та подачі позовів до міжнародних судових інстанцій.
Підтвердженням, що це була заздалегідь підготовлена кампанія з дискредитації, слугує той факт, що в листопаді 2008 року представники російської влади роз'їжджали по європейським столицям і попереджали про майбутні проблеми з експортом через Україну. Прем'єр-міністр Юлія Тимошенко вирішила ігнорувати вказівку президента і полетіла в Москву підписувати новий договір. Дивно виглядають спроби виправдати ці угоди, стверджуючи, що тодішній прем'єр Російської Федерації Владімір Путін тиснув на українського прем'єра. Тимошенко 18 січня провела переговори у форматі віч-навіч за закритими дверима. Тобто ніхто, окрім цих двох осіб, не знає, про що ж вони розмовляли. Сама ж угода передбачала, що базова ціна на російський природний газ для України склала $450 США за 1000 кубометрів газу. Саме через таку ціну та застосований підхід до її розрахунку українці роками переплачували Росії за газ. Крім того, контракт передбачав норму «бери або плати». Україна купуватиме 52 мільярди або більше кубометрів газу на рік, інакше при купівлі меншого обсягу Україна мусила б щорічно оплачувати мінімум 41,6 мільярдів кубометрів газу, незалежно від того, чи придбав такий об'єм блакитного палення Нафтогаз. На додачу, Росія забороняла реекспорт свого газу. Для розуміння цих обсягів наведемо приклад, що Україна у 2018 році імпортувала 10,6 мільярдів кубометрів газу і змогла нормально пройти опалювальний сезон. Такі умови, до того ж, перешкоджали можливості розробки власних газових свердловин, тобто не дозволяли країні стати більш енергетично незалежною від російського газу, бо мало у кого були стимули витрачати кошти, час і зусилля на початок видобутку власного газу, якщо газосховища і так заповнені, а купувати менше все одно не було стимулів, бо все одно доведеться платити. А от питання стосовно транзиту газу було прописано не настільки ретельно. В тексті угоди було вказано, що Росія щорічно зобов'язується транспортувати не менше 110 мільярдів кубометрів газу, однак зовсім не було вказано, що буде, якщо вона не виконає даний пункт угоди. Як результат, виборюючи справедливість у Стокгольмському арбітражному суді, Нафтогаз був вимушений опиратися винятково на збитки, яких Україна зазнала у період із 2009 по 2017 роки через значно менші обсяги транспортування палива. Арбітраж оцінив їх у 4,6 мільярдів доларів. За оцінками ж самого Нафтогазу, через дешевий газ для населення Україна переплатила за російський газ 60 мільярдів доларів за 10 років. Через те, що це не стимулювало енергоефективності серед українців, що спричиняло зайві об'єми споживання. Різниця між ринковою ціною та вартістю для населення покривалась із бюджету. Наступним кроком були Харківські угоди, згідно з якими ціну російського газу для України зменшили на $100 за 1000 кубометрів в обмін на продовження перебування Чорноморського флоту РФ у Севастополі до 2042 року. Але фактично дана знижка була зовсім тимчасовим явищем, оскільки вже в другому кварталі 2012 року ціна природного газу зросла до $425 за 1000 кубометрів. Тобто обіцянки і договірні зобов'язання Кремля знову виявилися пустим місцем. Саме бази Чорноморського флоту Росії у 2014 році стали основою для розгортання окупаційних сил в Криму. Тодішній, прости господи, президент Віктор Янукович більше був зацікавлений у відстоюванні інтересів Росії, ніж інтересів України. Ще один етап знижок були укладені Януковичем і Путіним у грудні 2013-го. За ними ціна газу повинна була знизитися з 480 до 268,5 доларів. Плата за це – відмова від асоціації України з Європейським Союзом та інтеграція газових галузей України та Росії. За таких умов довгі роки наша держава перебувала в тотальній залежності від постачання російського блакитного палива. Вважалося, що альтернативою йому немає, та навіть коли почали говорити про енергетичну незалежність і збільшення видобутку власного газу, росіяни мали намір блокувати і усіляко заважати цьому. Щоправда, мова йде не про традиційний газ, а про сланцевий. Видобуток сланцевого газу ставав рентабельним у перспективі, тому клан Януковича зацікавився цією можливістю. Вважається, що Україна володіє 4-тим за обсягом запасом сланцевого газу в Європі, після Франції, Норвегії та Польщі. Згідно з даними Управління енергетичної інформації США, на які посилаються автори звіту «Сланцевий газ нетрадиційний і небажаний. Аргументи проти сланцевого газу», українські запаси сланцевого газу, що можливо добути, складають 1,2 трильйона кубічних метрів. Зрозуміло, що це дуже великі гроші. Розвідка запасів почалася на Юзівському родовищі газопроводу
газоносних сланців, яке охоплювало північ Донецької області і частину Харківської. У 2012 році конкурс на право розробляти юзівське родовище, проведений Державною службою геології та надр України, виграла британська нафтогазова компанія Shell. Російській владі не подобалася перспектива енергетичної незалежності України, тому загальмувати розробки сланцевого газу намагалися усіма можливими способами. Тому на Донбасі, а також у кількох інших областях України, де планували видобувати сланцевий газ, почалася масштабна кампанія протестів. У Донецьку, Луганську, Харкові стали регулярними акції протесту, на чолі яких відверто стояли проросійські сили, що діяли в інтересах Газпрому. У наметах антисланцевих протестів виступала організація «Український вибір» Віктора Медведчука. Активну участь у всіх мітингах брали представники Комуністичної партії України. У Донецьку на акції приходили і представники МММ, керівник якого Дініс Пушилін згодом став головою так званої ДНР. Послідовників Мавроді в мітингах помилково приймали за звичайний піар. Крім того, свої погляди борці зі сланцевим газом підкріплювали усілякими страшилками і залякуваннями. У мережі поширювалися зняті на замовлення Газпрому фільми про наслідки видобутку сланцевого газу. У них показували, як у американців, що живуть поблизу газових свердловин, горить вода в кранах. Із настанням подій на Майдані та розгортання Революції Гідності рух проти сланцевого газу швидко відійшов на другий план, і сама проблема втратила актуальність. Після початку війни людям стало вже не до цього, проте сланцеву тему і надалі використовували у пропаганді. Той факт, що бойовики з'явилися саме у Слов'янську, навколо котрого якраз і збиралися видобувати паливо, призвів до появи версії, ніби війна спалахнула через газ. У 2014 році в російських ЗМІ писали, ніби Україна хоче знищити все населення Донбасу, аби добувати там сланцевий газ. Сланцевий газ у Донецькій області у підсумку добувати так і не стали. Після початку бойових дій інвестори відмовилися від своїх планів. Логіка проросійських організацій була проста. Усі вони пропагували відмову від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом і підтримували вступ до Митного Союзу. Запевняли, що в цьому випадку Росія надасть Україні знижку на газ, і нам не потрібно буде забруднювати свою екологію, добуваючи його самостійно. Намагалися переконати українців у тому, що повна енергетична залежність від Росії зручніша і комфортніша за незалежність. Ідея блокування євроінтеграції до західного світу та взяття курсу на російський митний союз стала і основною причиною розгортання торгових війн у 2012-13 роках. Торгові війни. Влітку 2013 року, почавши торговельну війну з Україною і закривши свої ринки для деяких українських товарів, Москва використовувала політику батога і пряника, щоб зупинити рух України на захід. Серед пряників була обіцянка надати кредит у розмірі 15 мільярдів доларів США, щоб ніби врятувати український уряд від неминучого дефолту. Сирна війна. Найбільшу публічну роль у торговельній атаці з російського боку виконував головний державний санітарний лікар Геннадій Онищенко. У січні 2012 року він занепокоївся через український сир. Головна претензія до якості товару – пальмова олія, якої там не повинно бути. Протягом 2011 року в Україні, за даними Держстату, виготовили 161 тисячу тонн твердих сирів. Найбільше українського сиру купували країни СНД, насамперед Росія. Зі слів того ж Онищенка, за попередні 10 місяців до РФ завезли 55,5 тисяч тонн. Тому можливі обмеження та заборони завдали б сильного удару українським виробникам. Саме це Геннадій Онищенко і повідомив. Він пожалівся на бездіяльність української влади, яка не спроможна вирішити загалом доволі рядові питання. Для початку росіяни заборонили продукцію 3 найбільших заводів, що постачали 90% українського сиру – Прометей, Гадяч-сир і Пирятинський сирзавод. Наприкінці лютого Онищенко знову заявив, що список заборонених виробників може розширитися. Ось такий санітарний лікар, що вирішує все сам, а російська влада ніби не при чому. За кілька днів погроза справдилася, і експорт до Росії закрили ще 4 українським заводам. Знову виявили у продукції рослинні жири та невідповідність російському техрегламенту. Почалися перемовини про інспекцію росіян до українських сироварень. Утім, їх постійно переносили, і поки перевірку відкладали, українські виробники зазнавали більших втрат.
30 березня Росспоживнагляд повідомив, що на заводі Гадяч-сиру знайшли порушення. Того ж дня українська сторона заявила, що порушення суто технічні і спричинені різницею у технологіях виробництва, що не впливають на якість сиру. Пізніше повідомили результати незалежної перевірки з 4 лабораторій Росії та України, які не знайшли в українських продуктах пальмової олії. Зрештою, у Москві відбулися перемовини, внаслідок яких 3 українських виробників допустили на ринок РФ. Заборона тривала недовго, а після її скасування російські споживачі продовжили купувати українські сири. Ось як це охарактеризували споживчі настрої в РФ після зняття заборони ВО начальника управління по зв'язках із громадськістю найбільшого російського роздрібного продавця X5 Retail Group Володимир Русанов. Українські сири не найдешевші на російському ринку, ближче до верхньої межі цінового діапазону. Якщо їх ціна влаштовує споживача, то це говорить про те, що сири купують насамперед через якість. Медіа поспішили назвати це сирною перемогою, але зарано. У наступні місяці росіяни продовжили заплановані перевірки українських заводів, знову знаходили технологічні порушення. У травні Росспоживнагляд знову висунув претензії до вже перевірених заводів, мовляв, у зразках знову знайшли щось не те. А у червні зацікавилися поверненням до перевірки на ще кількох заводах. І, звісно, Росспоживнагляд заявив, що Україна, цитую, зриває сирні домовленості. Так відбулася сирна війна. Друга серія. Росспоживнагляд не допустив 312 тонн продукції заводів Прометей та Гадяч-сир, попри те, що їх вже неодноразово перевіряли. Сирна війна не зруйнувала молочну та сироробну галузь України. Проте збитки економіці були все одно завдані. Український клуб аграрного бізнесу порахував втрати України від заборони на імпорт сирів. За перше півріччя 2012 року до РФ завезли на 7,7 тисяч тонн сиру менше порівняно з минулим роком, що призвело до втрати близько 46,8 мільйонів доларів. Окрім виробників, які втратили частину ринків збуту, також постраждали і селянські господарства, які здавали молоко, і падіння попиту призвело до зменшення цін. Було експортовано на 20% менше сухого молока, на 56% менше цільномолочної продукції і аж на 81% менше вершкового масла. Загальні втрати склали 78,9 мільйонів доларів США. Шоколадна війна. Через рік Московія в особі вище згаданого Геннадія Онищенка знову підняла розголос щодо якості українських солодощів, особливо наголосивши на продукції Рошен. 29 липня 2013 року повідомили про заборону імпорту шоколаду української компанії, мотивуючи тим, що в продукції було виявлено речову бензопірен, який являється небезпечним канцерогеном. Чому саме компанія Рошен? По-перше, вона була активно присутня на російському ринку. За різними оцінками, до Росії йшло від 20 до 50% її експорту. А сама компанія навіть входила у рейтинги найбільших кондитерських виробників світу. Але вагомішою, напевно, була інша причина. Її власником був Петро Порошенко, який брав активну участь у врегулюванні попередніх торговельних конфліктів. Далі усе розгорталося за сценарієм сирної війни. Проте після заяви Онищенка експертизи почали проводити і Білорусь, Казахстан, Таджикистан і Молдова, які не виявили шкідливих речовин у кондитерській продукції. Кілька уже українських лабораторій також підтвердили відсутність бензопірену в шоколаді. А 29 серпня про відсутність цієї шкідливої речовини в цукерках заявила і Вірменія. Тобто те, що всі, хто проводили експертизи, не змогли нічого виявити, а одна тільки РФ знайшла. А її причина тут явно не у міфічній вищій якості експертизи. Щоб зрозуміти справжню причину заборон, варто згадати те, що якраз влітку 2013 року йшли переговори про вступ у митний союз на чолі з РФ, і саме тоді, коли Україна почала робити хоча б спробу домовитись про більш вигідні умови і в якості альтернативи думати про зближення з Європейським Союзом, то відразу виникав політичний шантаж. РФ – жахливий торговий партнер. Найбільш надійний вихід уникати такої залежності – це диверсифікація ринків збуту. Однак нам всіляко перешкоджали, вкидуючи в суспільство наративи про дружбу з Росією і що всі, окрім Росії, погані. Варто зазначити, що це були 2012-13 роки, коли багато українців вірили в можливу дружбу з ними, і президентом був проросійський Янукович. Однак Росія навіть за таких умов блокувала український експорт.
Експортно-імпортна блокада. З шоколадними та сирними війнами не обійшлося. Росія і надалі намагалася перешкоджати імпорту українських товарів. У 2014 році 1000 вагонів і фур з українськими товарами спинилися на російському кордоні. Росія перекрила збут усього українського молока та молочної продукції. Далі заборонила ввезення української картоплі, овочевих та рибних консервів. Розспоживнагляд також ініціював заборону на імпорт українських соків, пива та консервів, знову через невідповідність якості російським вимогам. Черговим ворожим заходом на початку 2016 року стала пряма заборона транзиту української продукції через територію Росії. Після скасування зони вільної торгівлі з Україною ввізні мита піднялися з 0 до 5 і подекуди навіть 20%, а середньозважена ставка до 7,7%. Крім того, у Росії з'явилася можливість вводити додаткові квоти, заборони та інші нетарифні заходи. У 2014 році, попри анексію Криму та початок війни на Донбасі, Україна експортувала до Росії товарів на 9,8 мільярдів доларів. Обсяг імпорту становив 12,7 мільярдів доларів. У 2015 році обсяг експорту впав удвічі, а імпорту на 41%. У 2016 році Україна продала Росії товарів на 25,6% менше, а купила на 31,3% менше. Після початку війни у 2014 році введення взаємних торговельних обмежень та припинення прямого імпорту газу з Росії обсяги торгівлі з РФ упали. Головні статті імпорту з РФ – мінеральні палива та нафта, а експорту – метали та неорганічні хімічні речовини. Частка російської нафти, яку закуповує Україна, також значно скоротилася – із 50% до 32% у період із 2009 по 2019 рік. Щоправда, таке зниження можна пояснити забороною експорту нафти без спеціальних дозволів, виданих російським урядом. РФ ніколи не розглядала Україну як незалежну державу, а робила спроби поставити нас в свою повну залежність, економічну чи політичну, вибираючи при цьому різні методи від прикинутися союзниками і партнерами до гібридного вторгнення у 2014-му і повномасштабного у 2022-му. І такі плани вони виношували заздалегідь. Онищенко в березні 2019 року ляпнув: «Наша мета – повернення України до складу Російської держави». Рашистські агенти. Агенти російських спецслужб – це ті, хто роками обіймали посади в апараті президента, СБУ, Генштабі та у Верховній Раді. Російські спецслужби почали свою діяльність ще за часів Радянського Союзу, а після розпаду продовжували свої проділки в незалежній Україні. Посильні ФСБ або колишнього КДБ ще з 90-х вкорінювались у владні структури та провадили лобіювання проросійських інтересів. Займаючи свої місця у політичній верхівці, влаштовували дезінформаційні кампанії, пропаганду, диверсії, блокували економічні реформи. У 2014 році вони зіграли чи не ключову роль у російській агресії проти України, організували анексію Криму та підтримували сепаратистів на Донбасі. Одним із відомих в реєстрі зрадників України фігурує Віктор Медведчук. Вже в кінці 90-х він зайняв панівну позицію в Верховній Раді, а пізніше, у період 2002-2005 років, обіймав посаду глави адміністрації президента України, за що його називали «сірий кардинал Кучми». Був давнім, запеклим опонентом Віктора Ющенка, а на президентських виборах 2004 року підтримував Януковича. Став одним із розробників горизвісної конституційної реформи, яка урізала повноваження глави держави на користь парламенту. Після помаранчевої революції пішов у бізнес виконувати махінації та схеми у нафтовому та металургійному секторі. Хоча офіційно Медведчук має скромні реєстрації підприємництва в Україні, зате його дружина Оксана Марченко – справжня акула бізнесу. Мы простая, классная семья на самом деле, потому что мы довольствуемся малым. Кто нас знает, у нас все просто. Попри повне припинення повітряного сполучення між Україною та Російською Федерацією з 2015 року Державною авіаційною службою, він відкрито користувався виключним правом прямого перельоту в Росію у власних політичних та бізнесових інтересах. 23 червня 2014 року він представляв на переговорах терористичні організації ДНР і ЛНР щодо припинення ними військових дій на Донбасі. Із перших днів війни з Росією Медведчук неодноразово заявляв про своє бажання врегулювати цей конфлікт мирним шляхом, розпочати, цитую, «широкий діалог між Києвом та Донбасом», щоправда, не згадуючи про ініціатора воєнних дій – Російську Федерацію. Потім займається питанням обміну заручникам, яких отримують терористи. 2000
2019 року Медведчук заявив, що, цитую, «не бачить сенсу представляти інтереси команди президента Володимира Зеленського в переговорах». Після введення санкцій за державну зраду, порушення кримінальної справи, його затримали. А у 2022 році Україні вдалося повернути з полону 200 військовослужбовців за його обмін. Ще один агент російських спецслужб, який займався гуманітарною сферою, що, здавалося б, знаходиться поза політикою, екс-міністр освіти та науки, молоді та спорту України, колишній член партії регіонів Дмитро Табачник. Спочатку народний депутат, потім радник президента і нарешті очільник Міністерства освіти та науки. Здійснив ряд гучних і контроверсійних заяв і кроків, спрямованих проти українізації освіти. Безпосередньо виконував завдання щодо переформатування освітньої та інших галузей під потреби РФ. Найбільш підходящим для України він вважав білінгвізм, просував інтереси російських дистриб'юторів, що прагнули повернути російський дубляж для українського кінопрокату, пропагував російські видання в Україні, коригував підручники з історії. У 2012-му з подачі Табачника Міносвіти розробило новий навчальний план для 5-9 класів, за яким всесвітню історію та історію України було об'єднано в один курс. Завдяки йому в українських школах вивчали російську мову, а на уроках зарубіжної літератури читали Пушкіна і Лермонтова. Знання російської літератури є однією з обов'язкових і невід'ємних ознак будь-якої цивілізованої і освіченої людини, заявляв він. У 2014 році Табачник підтримав референдум про приєднання Криму до Росії, допомагав готувати російським спецслужбам Україну до окупації, а потім швидко переметнувся на ту сторону. Після вторгнення РФ Табачник консультував керівників російських адміністрацій Херсонської та Запорізької областей, просив окупантів забезпечити цілодобову збройну охорону виборчих дільниць на період незаконного референдуму. Також є докази його тісної співпраці з ворожими спецслужбами. Встановлено, що він співпрацював з ФСБ та Мурадом Саїдовим, так званим смотрящим від Кадирова, з яким вони організовували вивезення до Криму сільськогосподарської техніки зі складів місцевого агрохолдингу. Також був причетний до розграбування майна мешканців Мелітополя. Дивно, як така людина займалася освіченістю української нації. Після початку війни втік до Росії, де отримав громадянство. Андрій Деркач, син Леоніда Деркача, вихідця КДБ та керівника СБУ у період з 98 по 2001 роки. Пішов по стопах свого батька, працюючи на посаді оперуповноваженого в управлінні Служби безпеки України. Пізніше помічником при уряді, народним депутатом, що голосував за диктаторські закони, та радником Азарова. За часів Кучми був причетний до нелегальної торговлі зброєю. Зокрема, прізвища родини Деркачів звучало і в контексті скандалу про продаж Україною Іраку протиракетного комплексу «Кольчуга» в обхід міжнародних санкцій. Про те, що Деркач є російським агентом, знають в усьому світі. Міністерство фінансів США запровадило санкції щодо нього, а Фейсбук заблокував його акаунт. До цього Деркач оприлюднив аудіозаписи переговорів Джо Байдена та президента Порошенка. У США вважали, що Деркач це робив з метою дискредитації чиновників США. Він будував агентурну мережу РФ. Курував створення низки приватних охоронних підприємств, щоб використовувати ці структури для швидкого захоплення України. Деркач за 2019-2022 роки отримав щонайменше $567 тисяч від правоохоронних та розвідувальних органів Росії за підривну діяльність проти України. Зокрема, він мав дискредитувати Україну на міжнародній арені, погіршувати дипломатичні відносини зі Штатами та заважати інтеграції до Євросоюзу та НАТО. Політична верхівка ДНР була організована безпосередньо Росією і мала там своїх кураторів. Учасник колишньої фінансової піраміди МММ, а потім політичної партії «Ми маємо мету» Денис Пушилін якраз став заступником самопроголошеного губернатора Донеччини Павла Губарєва, якого в Україні визнано терористом. У 2014 році пропаганда поширювалася за тією самою технологією, що й агенція протестів проти видобутку сланцевого газу. Тільки вже були зовсім інші вигадки про автобуси з правим сектором та лютих бандерівців, які рухаються на Донбас, щоб перебити всіх, хто розмовляє російською. Цікаво, що протестами проти сланцевого газу і сепаратизмом займалися практично ті самі люди. Мобілізація населення Донбасу на боротьбу із видобутком, виявляється, була репетицією для більш масштабного призову.
У 2014 році Пушилін брав участь у захопленні та окупації обласної адміністрації в Донецьку та очолив мітинг. Він підтримував дії, які підривали територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України. У 2018-му його призначено так званим головою ДНР. Сьогодні на нього накладено безстрокові санкції України та включено у санкційні списки ЄС, Великої Британії, США та інших країн. Олександр Якименко у 2011-12 роках обіймав посаду начальника управління СБУ в Донецькій області. Як не дивно, що саме його перед початком анексії Криму та гібридної війни на Сході у січні 2013 року призначено головою Служби безпеки України та затверджено у складі Ради національної безпеки і оборони України. Указ про призначення підписано без дотримання процедур, узгодження у профільних парламентських комітетах, представлення парламенту офіційної біографії, подання декларації про доходи, був одним з організаторів незаконного постачання з окупованого Криму зброї та вибухівки. Державний зрадник та шпигун РФ у 2014 році втік з материкової частини України, а тепер він ще й очолив контрольовану РФ Державну службу безпеки в Херсонській області. Пан Андрій Портнов – юрист, знавець своєї справи, член Вищої ради юстиції та народний депутат. Спочатку фракції БЮТ, потім керівник Головного управління з питань судоустрою адміністрації Януковича. Ця людина роками писала закони, розробляла новий кримінально-процесуальний кодекс. Саме йому завдячуємо безладу в правоохоронній системі. Займався він усіма питаннями реформування правоохоронних органів та органів юстиції. Також Портнова називають ініціатором розробки диктаторських законів від 16 січня 2014 року, які значно обмежували конституційні права громадян України і були направлені проти Євромайдану. Поліція порушувала справу за фактом погроз журналістам, адже з такою впливовістю був надто зухвалим у висловлюваннях. Провадження було закрите. У 2017-му проти Портнова відкрили кримінальне провадження, в якому висунули йому звинувачення у тому, що на посаді радника президента, начальника Головного управління з питань судової реформи та судоустрою отримав незаконні виплати на загальну суму 26 мільйонів гривень. Справу закрили в березні через скасування Конституційним судом норми про незаконне збагачення. Аналогічно, коли наклали арешт на його рахунки в ОТП-банку, Печерський суд скасував рішення. Портнов ретельно вибудовував систему і зв'язки, тому допомагали йому, щоб уникнути будь-якого покарання. Після Майдану і втечі Януковича Портнов теж виїхав з України. Регіонали: Сівкович, Царьов, Колесніченко. Депутати російського походження у команді Януковича. Трійка агентів у політичній верхівці. Збирали інформацію про плани української армії, переговори української влади з іншими країнами та внутрішньополітичну ситуацію в Україні, яку передавали російським спецслужбам. Поширювали дезінформаційні матеріали, спрямовані на дестабілізацію ситуації в Україні. Так, вони вкидали фейки про те, що Україна готується до війни з Росією. Підтримували проросійських сепаратистів на Донбасі, надавали їм фінансову та політичну підтримку. Але ж настільки їхні проділки завдали шкоди нашій державі, що призвело до підриву безпеки та сприяли агресії проти України. Подивимось на керівництво тих, хто відповідав за оборону України. Михайло Єжель, екс-міністр оборони України у 2010-2012 роках, руйнував структури Збройних сил України, які вже практично були адаптовані під структуру НАТО. Під час погодження переліку військового майна Збройних сил України, що підлягало відчуженню, Міністерство оборони передало 2 важких бомбардувальника Ту-95 МС приватній компанії, що спричинило збитки держави у 24 мільйони гривень. Єжель безпосередньо сприяв окупації Автономної Республіки Крим. Мова йде про погодження підписання тих же Харківських угод. Коли він був головнокомандувачем військово-морських сил України, погодив весь пакет документів, необхідних для імплементації угоди між Україною та Росією, навіть не відвідавши засідання уряду, під час якого вони обговорювались. Це створило умови для продовження базування Чорноморського флоту РФ на території України на 25 років та нарощування військової техніки. Саме перебування флоту РФ зробило анексію Криму неминучою та легкою. Дмитро Соломатін, громадянин РФ, якось раптово з'явився в Україні наприкінці 90-х, саме коли Путін прийшов до влади. Збіг чи навмисні дії підіслали агента ФСБ. У 2011 році Соломатін був вже призначений першим директором Укроборонпрому.
Отримавши можливість концентрувати оборонні замовлення, він успішно провалював їх одне за одним, не виконуючи низку важливих контрактів на постачання військової техніки в інші країни. У 2010 році без участі Соломатіна загальний прибуток підприємств, згодом включених у концерн «Укроборонпром», становив близько 668 мільйонів гривень. У 2011 році під його керівництвом прибуток знизився до 533 мільйонів гривень, а за результатами першого кварталу 2012 року склав лише 95 мільйонів гривень. Призначення його міністром оборони зрозуміло, що було вигідно в першу чергу Росії. Зрив контрактів, корупції, саботаж – повний набір. У 2019-му Соломатіну було оголошено підозру про участь у складі злочинної організації Януковича, заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах, зловживання службовим становищем, державній зраді в інтересах РФ, а також підозрювали у підриві обороноздатності безпеки України. Так, він зірвав контракт між Харківським конструкторським бюро з машинобудування, підприємством «Антонов» та «Прогрес» та Міноборони Іраку на постачання, ремонт, обслуговування військової техніки. Це призвело до збитків в Україні на суму 560 мільйонів доларів. Змінив свого попередника на посаді міністра оборони Павло Лєбєдєв. В політику прийшов спочатку як безпартійний. Став нардепом від Тимошенко, потім переметнувся до партії регіонів. Він довершує розвал української армії напередодні анексії Криму і розпалу війни на Сході. Лєбєдєв втік з України ще до офіційної відставки. Був присутній у Кремлі на зібранні з нагоди початку тимчасової окупації Криму. Не дивно, чому наша армія була неспроможна тоді дати відсіч. Постаралися агенти зсередини. Ці люди свідомо зменшували обороноздатність України. Аналіз, здійснений Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, показав стан озброєння України на різні роки незалежності. Україна поступово втрачала боєздатність, а за головування російських агентів повністю роззброїли Збройні сили. За 2010 і 2012 роки за Єжеля списали 1000 танків із 2728 штук, 205 БТРів, 29 ракет С-200, 127 бойових літаків, 29 бойових чи транспортних вертольотів. За 2012-14 роки за Соломатіна і Лєбєдєва списали іще 292 танки. Залишилося 1436, 64 БТР-60, залишилося 2020 броньованих машин, 98 бойових літаків, 16 вертольотів армії, а також 223 тактичних ракети. Результатом просування російських маріонеток на керівні посади в Міністерство оборони України стала бюрократизація Збройних сил, зменшення фінансування і, як наслідок, зниження бойових спроможностей українських військових. Гальмування земельної реформи. Росія через свої маріонеткові політичні сили у Верховній Раді України втручалася у різні сфери та блокувала проведення ключових реформ вільного ринку. У 2001 році пролобіювали введення тимчасового мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення в Україні. Призначення спочатку діяло на 1 рік, потім продовжили на 4. У 2008-му до Земельного кодексу внесли норму про те, що мораторій можна припинити лише набуттям чинності 2 законів – про земельний кадастр та закону про ринок земель. Заборону продовжували ще у 2011-му на 1 рік, у 2012-му на 4 роки, протягом 2015-18 років 4 рази на 1 рік. Нардеп Микола Рудьковський, голова Соцпартії України, у 2014-му втік з країни, на пленарному засіданні у 2004 році пропонував продовжити дію мораторію на відчуження землі до 1 січня 2010 року. Також підтримував всі законопроекти, спрямовані на продовження мораторію на продаж землі. Ющенко назвав мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення причиною корупції на земельному ринку. На його думку, скасування мораторію змогло б ліквідувати тіньові схеми приватизації земельних ділянок і збільшити реальні доходи громадян, які володіють землею. Однак партія регіонів виступила за продовження мораторію до 2009 року. Мораторій підтримували регіонали, соціалісти, комуністи, всі ті, хто був вихідцями з радянської епохи, прихильниками колгоспного устрою. Вікторія Дем'янчук, фракція Компартії України на засіданні Верховної Ради 2010-го. Далі цитата. «Ні в кого немає заперечень, що село стало предметом безжалісної експлуатації, сировинною колонією. Коли буде відмінено земельний мораторій, то почнеться безконтрольний продаж землі, а злидні будуть усе більшими. А з радянських часів колгосп був кращим в районі. Господарство славилось виробництвом сільськогосподарської продукції. Фракція комуністів закликає всіх тих, кому не байдужа доля свого народу і країни, проголосувати за продовження мораторію на землю». Кінець цитати.
Наталія Королевська, фракція БЮТ, засідання Верховної Ради 2011-го. Шановні депутати, не допустіть розпродажу землі, бо це все одно, що продати матір. Кінець цитати. 2012 року Верховна Рада з другої спроби продовжила дію мораторію на продаж аграрних земель до 2016 року. За це проголосувало 269 народних депутатів. Регіонали відіграли ключову роль у просуванні рішення, хоч аграрний міністр Микола Присяжнюк ще влітку 2012-го заявляв, що Україна уже готова до зняття мораторію. 2013 рік. Автором законопроєкту номер 3520 є народний депутат від партії регіонів Микола Рудьковський. Згідно із документом, метою прийняття проєкту закону було продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення аж до 2030 року. Мораторій міг би тривати вічно, якби не вимоги Європейського Союзу та МВФ. У 2017 році почалася масштабна, насичена суспільна дискусія про те, в якому напрямку має розвиватися сільське господарство, якого формату земельної реформи потребує та яке у цілому місце посідає мораторій на продаж земель. Першими поштовхами змін ситуації з власністю на землю стали рішення Європейського суду з прав людини від 22 травня 2018 року у справі Зеленчук і Цицюра проти України. Суд визнав земельний мораторій порушенням права людини розпоряджатися своєю власністю. Тобто Європа прямим текстом вказала Україні на незаконність мораторію. У 2020-му все ж ухвалила закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, та 1 липня 2021 року його частково скасували. У перші 2,5 роки діє обмеження на купівлю землі, не більше 100 гектарів в одні руки. Із 2024 року обмеження становитиме до 10 тисяч гектарів в одні руки. На відкрито продаж для юридичних осіб. Аналітики Київської школи економіки, зокрема Олег Нів'євський, наводив такі показники розвитку України, якби не дія мораторію. 35,8 мільярдів доларів згенерованої доданої вартості замість фактичних 13,3 мільярдів доларів у 2018-му. ВВП у такому випадку міг би бути вищим на цілих 17%. Європейський банк реконструкції та розвитку вважав, що ситуація з відсутністю ринку знищувала український ВВП приблизно на 1% кожного року дію мораторію. Станом на 2018 рік, за оцінками Міністерства аграрної політики і продовольства, нормальне функціонування ринку як оренди, так і продажу землі могло б забезпечити до 1,5 мільярда доларів надходжень до бюджету щороку, плюс-мінус 1,5% до росту ВВП. Оцінка Світового банку – 2% зростання українського ВВП щороку. Гальмування пенсійної реформи. На початок 1991 року українські пенсіонери опинилися у скрутному матеріальному становищі через низку причин, зокрема пограбування вкладників Ощадбанку СРСР радянською номенклатурою. Тоді ще громадяни Української РСР тримали на рахунках в Ощадбанку 84,3 мільярди карбованців. Згодом ці гроші загадковим чином зникнуть, а переважна їх більшість уже ніколи не повернеться до своїх власників. Це була одна із найбільших економічних втрат, яких зазнали українці за радянських часів. Радянська фінансова система працювала так. Громадяни клали свої заощадження на ощадні книжки у філії Ощадбанку СРСР. Після завершення календарного року залишки цих коштів списували на користь центрального офісу, який передавав їх Держбанку або Мінфіну СРСР. А ті, на власний розсуд, фінансували з них галузі економіки на основі не критеріїв ефективності та прибутковості, а різного виду політичних мотивів. Наприклад, освоєння нових територій, збільшення зайнятості чи посилення обороноздатності. Радянська економіка була хронічно дефіцитною. Тобто гроші були, заробітки були. На їхньому тлі ціни здавалися низькими, а товарів і послуг постійно бракувало. На кінець 1990 року середньомісячна пенсія дорівнювала 103,6 карбованців, тож пенсіонерам доводилося заощаджувати левову їх частку. Тоді вклади українців в Ощадбанку СРСР становили більш як 50% офіційного ВВП України 1990 року. За нинішніми мірками це дуже високий показник, зумовлений штучною, завищеною часткою заощаджень через наявність хронічного дефіциту в економічній системі. Кошти вкладів в Ощадбанк СРСР перерозподіляли від успішних країн до проблемних. Фактично, цей перерозподіл був безповоротним. У такій системі Україна була найбільшим донором. Обсяг вкладів українських громадян в Ощадбанк СРСР був на 75% вищим, ніж сума кредитів, виданих українським підприємствам. Різницю розміром більш як 36 мільярдів карбованців, це майже 43%, було інвестовано в економіки інших республік СРСР. Коли Радянський Союз розвалився, система валила
скоротилася. Підприємства втрачали ринки збуту, а шукати нові чи переорієнтовуватися на виробництво товарів першої необхідності мало хто вмів. Не минуло й 2 років після розпаду СРСР, як падіння ВВП України сягнуло двозначних чисел, а інфляція, вимірювана величинами з багатьма нулями, швидко з'їдала не тільки грошові заощадження, а й навіть щомісячну зарплату. 1993 року реальна зарплата становила 6% рівня 1990-го. За кілька років після розпаду СРСР Україна стала дуже бідною країною. Якби українці отримали повну вартість своїх вкладів в Ощадбанку СРСР, то так би не бідували. РФ, хоч і визнала себе правонаступницею СРСР, але відмовилась повертати кошти вкладникам Ощадбанку СРСР. На початку 2000-х років Леонід Кучма розпочав пенсійну реформу з метою поліпшення системи соціального забезпечення та сталості пенсійного фонду. Проте і тут російський вплив посприяв гальмуванню цього процесу. Тоді українська влада запросила іноземних консультантів, які глибоко опрацьовували пенсійну проблематику та напрацювали комплексний перелік рекомендацій для проведення пенсійної реформи. Уже тоді було розуміння всіх системних проблем і майбутніх ризиків, властивих солідарним пенсіям, і передбачалося, що для їх усунення на додачу до солідарної системи буде запроваджено накопичувальні пенсії, щоб кожен працівник міг бути господарем своєї пенсії. Однак у підсумку положення ухвалених законів виявилися декларативними, бо їх не доповнили необхідними змінами в податковому, фінансовому законодавстві, функціонуванні фондового ринку тощо. Головною причиною непроведення реформи був традиційний для пострадянського суспільства популізм, боязнь іти на непопулярні кроки, як то підвищення пенсійного віку, які можуть обернутися невдоволенням виборців. Тож проблеми українських пенсіонерів не було вирішено, а з часом вони тільки поглиблювалися. Мало того, що розпочато при Леонідові Кучмі пенсійну реформу не було доведено до логічного кінця реального запуску накопичувальних пенсій, діяльність наступних урядів повела пенсійну систему у прямо протилежному напрямку. Це почалося з прем'єрства Януковича. 2000 року Пенсійний фонд України був бездефіцитним. 2003 року структурований дефіцит становив прийнятні 1,4 ВВП. За 5 років після цього середні пенсії, виражені в євро, зросли більш як у 4, за 10 років більш як у 6. Водночас реальні зарплати збільшилися лише в 2-3 рази. Пенсійна система України стала однією із найменш ефективних у Європі. Коли настала економічна криза 2008-2009 років, вади пенсійної системи вийшли на передній план. 2009 року видатки Пенсійного фонду України становили 17,5% ВВП, а структурний дефіцит – 7% ВВП. Під тиском МВФ з'явилися нові спроби пенсійних реформ. Перша відбулася 2011 року. Її авторство приписують Сергієві Тігіпко, який на той час був віце-прем'єр-міністром в уряді Ніколая Азарова. Де-факто основна її мета – урізати видатки Пенсійного фонду України та розмір його дефіциту. Тому принципових змін не сталося, а вся реформа звелася до кількох обмежувальних пунктів. Саме уряд Азарова заклав принцип «бездефіцитність Пенсійного фонду – необхідна умова для запровадження обов'язкових накопичувальних пенсій», який діє донині. Через неї Україна ніяк не може вийти із зачаклованого кола пенсійних проблем. Банківська сфера. Розглянемо руйнівні дії РФ проти України у банківській галузі. Величезні інвестиції російських банків в українські банківські установи. Їхньої участі у фінансових операціях – це були інструменти впливу, які підливали ризикованості фінансовій стабільності України. 2011 року почалася активна кампанія по рублевізації української економіки. З'являлися рублеві облігації. Розбанки починали впроваджувати рублеві кредити для населення, а корпоративне кредитування на той момент вже йшло повним ходом. До початку 2012 року 9 російських банків зосередили у своїх руках 15,5% активів усієї банківської системи України і 16,3% кредитних та інвестиційних ресурсів. Серед них найбільші в Росії – Банк Москви, Альфа-банк, Сбербанк Росії і Внешторгбанк. Згідно із дослідженням Асоціації українських банків, кожний 10-й українець поклав свої гроші на депозит в українському представництві одного з російських банків. Серед юридичних осіб України частка таких депозитів становила 16%. Глава Сбербанку Росії Герман Греф заявляв про готовність надати уряду України багатомільярдну позику, якщо Києву не вдасться відновити співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Таким чином, РФ хотіла відвернути Україну від співпраці з МВФ. У нашому відео «МВФ – грабіжник чи рятівник країн світу»
відео ми докладно розповіли, наскільки важливою є співпраця з фондом, який дає не просто одні з найдешевших кредитів у світі, а також є провідником реформ у країнах, оскільки економічний ефект від них гарантуватиме повернення коштів. Тим часом, на тлі послідовного скорочення золотовалютних резервів НБУ, Міністерству фінансів довелося вже у червні 2012 року повертати російському Внешторгбанку $2 мільярди, взятих у кредит у 2010-му. Натомість російські замовники у ЗМІ поширювали інформацію, як це допоможе українській економіці і громадянам, що краще дешевий кредит в рублях, ніж дорогий у гривні. Та й взагалі гривня валюта незрозуміла і неясно чим підкріплена, а рубль точно надійний. Одним із активних адвокатів засилля рубля та російських банків був нині народний депутат від партії «Слуга народу» Олександр Дубінський, який тоді, будучи ведучим на каналі 1+1, відпрацьовував замовлення російських хазяїв. Це була абсолютно спланована акція з рублевізації навіть не тільки економіки, а й внутрішніх розрахунків домогосподарств. Звичайних людей намагалися привчити рахувати в рублях, як в стабільній і надійній валюті, і максимально дискредитували гривню. Як тільки припиняєш вірити у справжність національної валюти, ти припиняєш вірити у спроможність держави. Цього і добивалася РФ. Російські активи, що присутні на українському банківському ринку, на початок лютого 2022 року становили $1,6 трильйонів, тоді як аналогічний показник вітчизняних банків – $70 мільярдів, майже в 23 рази менше. Саботування переходу на ринкове ціноутворення комунальних тарифів. Підписання газових угод випливли у серію економічних конфліктів між Росією та Україною щодо умов постачання природного газу та його транзиту до країн Західної Європи територією України. З боку Росії ці війни мали за мету економічне та політичне підпорядкування України інтересам Росії. Основними методами ведення газових війн були тарифи на газ для України, а саме відсутність прив'язки до ринкової ціни. Тобто, коли у 2010 році ціна на газ в Європі зменшилась, Україна продовжувала закуповувати його за ціною в $450 за 1000 кубічних метрів. Саме тому в Україні було недостатньо прозоре ціноутворення на газ для населення. Уряд роками штучно занижував тарифи. До економічно обґрунтованого рівня їх підвищили лише у 2015 році. Економічно обґрунтована ціна на газ – це встановлення єдиної ціни на рівні імпортного паритету. Таке синтетичне регулювання цін спричинило низку проблем. Зокрема, низькі ціни не покривали витрат на закупівлю газу для потреб населення. Газу власного видобутку завжди не вистачало. Обсяги споживання населенням значно більші, а тому потрібно було використовувати імпортний газ. Реалізаційна вартість газу на потреби населення за цінами, встановленими державою у відповідні періоди, завжди була набагато меншою, ніж закупівельна вартість газу спожитого населення. Українці завжди платили набагато вищу ціну за ту, яку вони бачили у платіжках. Просто частину цієї ціни вони сплачували напряму, а частина виплачувалась за рахунок державного бюджету. А це гроші платників податків. Тому саме з кишень українців бралися гроші для сплати цієї іншої частини ціни за газ. Тобто раніше і за Тимошенко, і за Януковича-Азарова ціна на газ не була економічно обґрунтованою. Розрахована тоді собівартість газу власного видобутку, за якою потім Нафтогаз його закуповував у своїх видобувних компаній, була штучно занижена. При цьому Газпрому платили значно завищену ціну. Виникає логічне питання, чому ж раніше ціни встановлювали не на економічно обґрунтованому рівні? А тому, що це було вигідно, наприклад, Газпрому. Низька ціна на газ власного видобутку призводить до занепаду власного видобутку. Низька ціна на газ для населення призводить до завищеного, неефективного споживання. Тому значно знизилась енергоефективність. Демотивація населення заощаджувати була спричинена субсидіюванням надлишкового споживання. Різниця між споживанням та видобутком стала можливістю для Газпрому продати більше газу, заробити більше прибутку. Це переплати за імпорт. Обсяги реалізованого імпортного газу для потреб населення помножені на середню вартість імпортованого газу. За єдиної ціни на газ на рівні імпортного паритету видобуток би зріс, а споживання б скоротилося настільки, що Україна б не імпортувала газ. І тоді Газпром отримав би на $18,6 мільярда менше доходів за період із 2009 до 2015 років. Всі ці роки українцям надавали приховану
приховані субсидії на газ, витягаючи з кишень самих українців гроші для компенсації цінової різниці. При цьому хтось допоміг Газпрому, ймовірно, на цьому заробити майже 19 мільярдів доларів. Тоді, коли США та Європа просили Україну підвищити ціну на газ, а приведення комунальних тарифів до ринкових умов були вимогами співпраці з МВФ, уряд навмисно саботував виконання такого рішення. Заява Азарова 22 листопада 2013 року про призупинення співпраці з Євросоюзом у Верховній Раді та відмова підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі на Вільнюському саміті зруйнували надії на краще європейське майбутнє та стали причиною виходу студентів на Майдан Незалежності, що ознаменувало початок розгортання Революції Гідності. Британський центр економіки та бізнес-досліджень на замовлення уряду України напередодні повномасштабного вторгнення опублікував звіт, у якому він прорахував, що війна Росії проти України у період з 2014 до 2020 року обійшлася нам у 280 мільярдів доларів. Щороку маємо 40 мільярдів доларів втраченого ВВП, що еквівалентно 19,9% річного докризового ВВП. Оцінка попередніх втрат включала збитки російсько-української війни на Донбасі, окупацію Криму та капітальні втрати. Конфлікт також суттєво знизив довіру інвесторів до економіки України. Постійне зниження українського експорту, вплив на державний гаманець внаслідок зниження податкових надходжень і вищих вимог до військових витрат. У поєднанні з додатковими військовими витратами у 14,9 мільярдів доларів за цей період Україна могла б витратити на невійськові цілі на 63,3 мільярда доларів більше у разі відсутності конфлікту. З 2020 року, у період ескалації конфлікту та з початком повномасштабного вторгнення, втрати зросли. І тут уже порахувати складніше. Окрім прямих військових витрат, додаються опосередковані, такі як втрати від міграції, кількість біженців з України по всьому світу, за даними агентства ООН, зараз сягає більше 6 мільйонів осіб. Пошкодження інфраструктури та будинків, виплати військовим, родинам тощо. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, лише військові витрати, що включають всі поточні та капітальні витрати на Збройні сили, Міністерство оборони, військовий та цивільний персонал, включаючи пенсії військовослужбовців та соціальні послуги для персоналу, експлуатація та обслуговування, закупівлі, військові дослідження та розробки і військову допомогу у 2022 році в Україні склали майже 44 мільярди доларів США, що становить 33,5% ВВП. З початку повномасштабного російського вторгнення, за підрахунками Київської школи економіки, за методологією Світового банку станом на червень 2023 року, загальна сума прямих збитків, тобто шкода, завдана фізичній інфраструктурі України внаслідок війни, склала понад 150,5 мільярдів доларів за вартістю заміщення. Найбільша частка у загальному обсязі прямих збитків належить житловим будівлям – 37,1% або 55,9 мільярдів доларів, та інфраструктурі – 24,3% або 36,6 мільярдів доларів. Втрати активів бізнесу становлять мінімум 11,4 мільярдів доларів і продовжують зростати. Ще 8,7 мільярдів доларів складають прямі втрати аграрного сектору. Своєю чергою, сума непрямих збитків, завданих Україні через втрати доходів різних сфер економіки, додаткові витрати, пов'язані з війною, а також майбутні витрати, які економіка зазнає внаслідок війни, становлять 265,6 мільярдів доларів. З них найбільше збитків зазнали активи підприємств та промисловості – 19,4%, а також АПК та земельні ресурси – 15,2%. Непрямі втрати сектору роздрібної торгівлі складають 12,7%. Також втрати сфери енергетики становлять мінімум 27,2 мільярдів доларів, або 10,2%. Сукупні непрямі збитки від руйнування об'єктів інфраструктури – це 8,7% і продовжують зростати. Також, за попередньою оцінкою, витрати на розмінування складатимуть близько 41 мільярдів доларів, що в свою чергу становить 15,4%. Тобто, загальна грошова оцінка сукупно прямих та непрямих збитків за 1,5 роки війни становить 416,1 мільярдів доларів.
А якщо загалом порахувати мінімальні видатки від російської агресії з 2014 року, то вийде майже 700 мільярдів доларів. Як ми казали на початку відео, це у понад 7 разів більше, ніж всі прямі іноземні інвестиції в Україну за часів незалежності. Нескінченні системні російські втручання заважали економічному розвитку України. Що це? Приборкання перспективної конкурентноспроможності, чи росіяни за природою своєю ненавидять Україну і будь-якими способами намагаються нас знищити? Економічні перипетії стали своєрідним випробуванням стійкості для політичної, соціальної структури і навіть свідомості мас. Насправді, російське вторгнення до України розпочалося ще задовго до бойових дій. Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Спершу Кремль почав знищувати наші заводи, економіку, а коли не вдалося, то перейшов до відкритого військового вторгнення. Проте їм не вдалося знищити нас тоді, та не вдасться позбавити незалежності зараз. На жаль, ми не зможемо отримати повне відшкодування від російської агресії, що тривала за весь час нашої незалежності. Проте ми, українці, мусимо задуматися над тим, як нам економічно відновити Україну, зробити її тигром європейської економіки. Як це зробити, ми описали у нашому звіті, що написано разом зі світовими економістами, як архітектор польського економічного дива Лешиком Бальцеровичем та автором словацьких реформ Іваном Міклошем. Економічні пріоритети повоєнної України. План реформ. Якщо втілити в життя всі запропоновані нами зміни, то Україна перетвориться на економічно вільну країну та привабливе місце для десятків мільйонів людей. Посилання в описі. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Напишіть під цим відео, які ще приклади економічного знищення України Російською Федерацією ми не назвали. Можливо, ми випустимо другу серію відео. Ютуб канал Ціна держави дякує нашим патронам, спонсорам на Ютуб, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися з Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.